Вітаю в ефірі студії «Репортер». Я Віталій Хемій. Продовжуємо говорити про теперішні проблеми створених громад. Є про що говорити, і в тому числі, на жаль, є про що говорити на цьому тижні. Тиждень розпочався з понеділка, а в понеділок мешканці Крижанівки, Лісків мітингували біля районних електричних мереж. У людей перебої зі світлом, і взагалі це не єдина проблема зараз, яким зіштовхується ОТГ. Я радий вітати в нашій студії депутата Фонтанської об'єднаної територіальної громади. От Антон Лобан. Вітаю, Антон. Отже, Антон, що сталося? Чому у людей рвався терпець? Вони вийшли спочатку до місцевого БРЕМ. Навіть була думка йти перекривати шлях Одеса-Южний, це стратегічний важливий шлях, але, на щастя, це не сталося. Але проблема не вирішена, наскільки я розумію. Так, да, це велика проблема. Ви дуже слушно сказали, що люди хотіли перекривати шлях. Ви розумієте, зараз наш район, наша громада переживає складні погодні умови. До цього, через певну тарифну політику, яка відбувається в нашій державі, населення, воно ж дуже швидко адаптується. І воно дуже швидко перейшло на електрообігрів своїх будинків. Тому що зараз ми кажемо про, ви знаєте, про масштабні там тарифні майдани, про масштабні звернення різних органів місцевих рад до Кабінету міністрів, до президента, щоб зупинити зростання тарифів. Таке рішення приймала і наша Фонтанська сільська рада, звертаючись до Кабінету міністрів. Чому? Вартість природного газу росте, вартість комунальних послуг ростуть. Люди виживають, розуміють, що їм дешевше отоплюватися електрикою. Звичайно, домогосподарство масово переходить на електричні котли. Звичайно, йде навантаження на мережу, мережа перевантажена. Ми говоримо про те, що мережа, ми вже розуміємо, що мережа не модернізована, і дійсно у людей ситуація тупікова. Вони взялися отаплювати будинки електрично, але електричество теж виключається. Да? Людей виривається терпець, тому що це не тільки про основні потреби. Тобто маленькі діти і всі ми знаходимося в холодних будинках. Так само, як я проживаю. Звичайно, люди не можуть стояти, чекати. Да? Ситуація дуже проста. Люди, перше, куди вони приходять? Вони приходять до місцевої влади. Місцева влада каже, проблема не в нас, проблема в РЕСі. Люди приходять до РЕСа, вони кажуть, да, є проблема, ми це визнаємо, ми не можемо виконати ті зобов'язання по тим договорам, поставити ті необхідні кількість електроенергії для своїх користувачів. Да? У нас є проблеми певні там, де ми. Ви ж розумієте, що Одесаобленерго – це є посередником продажу електроенергії. Вони не виробляють електроенергію, вони їх продають населенню, закуповуючи у більш, як так кажуть, оптових власників цієї електроенергії. Да? Певна лінія, яка мережа, яка ми отримали, Фонтанська громада отримала електроенергію, це була Укрзалізниця, станція Куліндорово, так називаємо там, підстанція Холодмаш, як вони кажуть, і звідти отримали електроенергію. Через певні обставини, це, я думаю, що буде встановлено, Укрзалізниця понизила ліміт потребності, і, звичайно, нашій громаді світла не вистачає. І ми повернулися до дуже унікального винаходу, як я вже, йдучи сюди, прочитав в одному економічному журналі, що винаход країн з відсталою економікою. Це так називаємо в'ялове відключення світла. Коли світло подаються по годинам, подають як дефіцитний товар, подають населення. Ми пам'ятаємо 90-ті, пам'ятаємо, як вимикали світло в будинках, вимикали в школах посеред заняття, особливо ми з Антоном теж пам'ятаємо, коли ми сидячи за одною партою, де заняття, де урок, нема світла. Але це ж завжди можна сказати, ну це проблема 90-ті, важко було. Але 21-й сторіччя, 21-й рік. Сучасні технології, проблеми минулого, вони становляться проблемами в майбутньому. Ну, це не досить нормальна ситуація, пане Антоне. Це ситуація критична. Розумієте, коли в 90-ті тоді нам казали, що це буде становлення економіки. Ми дуже добре пам'ятаємо ті часи, коли по дві години люди знали графіки відключень, як, знаєте, як азбуку, вони знали, що треба робити. Вони підлаштовували весь свій побут під графіки відключення електроенергії. І це було. Але потім, в 99-му році, як ви знаєте, змінилося правительство,
І чомусь ця проблема пішла. І з'явилася і енергія, і електроенергія, все раптом з'явилося в достатній кількості. На 30-му році української незалежності, да, коли вже ми кажемо, що вже становлення давно-давно пройшло, ми знову повертаємося до цієї проблематики. Дійсно, проблематика, яка існує в країнах таких, як не хочемо там образити африканські країни, ну, це проблематика, ну, наразі в світі залишилася тільки в африканських країнах. І дійсно, коли ми, наші мешканці ставлять в один ряд, кажуть, Уганда, там Сьєра-Леоне, Руанда, Гана і Фонтанська громада. Це там, де практикується віялове відключення. Ну, ситуація ненормальна. І ситуація – це не просто вирішення. Да? Ну, поговорили раз, поговорили два. Був керівник місцевого підрозділу обленерго на нашій сесії. Да? Він розказав, да, є проблематика. Но ситуація далі розмов не рухається. Та, так само продовж є графіки, є, це не рухається. Ми цю зиму вже пережили. І треба бути вже відвертими, що півтора тижня холодів, і якби, ситуація нормалізується. Але зараз ми маємо максимально докласти зусиль, щоб ця ситуація не повторилася у грудні 2021 року. Тому що не зрозуміють ні наші виборці, да? Тому що ми там нам дуже гарно зараз розказують, що там є щось, якісь попередники щось не зробили, десь були допущені ще помилки, десь хтось не продумав, десь змінили ліміт. Питань нема. Так, да, є проблема, зараз от вирішення двох-трьох днів це неможливо вирішити. Ми переживемо. Через тиждень буде тепло, піде, але наступна зима, як вона пройде, і так як час дуже швидко летить, ми повинні думати вже зараз про те, що ми будемо робити у грудні, грудні-січні наступного року, як ми війдемо в зиму 2021-2022 року. Ми взагалі говоримо також і про інші проблеми ОТГ. Останні роки ми чуємо таку тезу, що влада рад обласних, а наразі вже і районних, вона не така сильна, як влада ОТГ. Є можливості, є речі, є фінанси. Чи дійсно ОТГ такий впливовий орган, я маю на увазі там депутатський склад, керівництво, ну, що може вирішувати серйозні проблеми. Так, ну, ця проблема дійсно, вона має декілька там вузлів, які потрібно там щось полагодити, але є інші серйозні речі, які може вирішувати ОТГ. Чи вирішує? Ви знаєте, от рік тому назад ми так аналізували, да, от бурно в Одеській області створилися об'єднані територіальні громади. Ми всі пам'ятаємо, що перекривали траси, масштабні мітинги, буремні сесії різних рад, різних рівнів. Коли депутати обласної ради там не могли дійти згоди про перспективний план, тоді Верховна Рада проголосувала, змінила вже, хто затверджує перспективний, передали облдержадміністрації. Чесно, по деяким громадам, наскільки мені так є відомо, що суди навіть йдуть і до цих пір, що не влаштовували та конфігурація. Пам'ятаємо ці референдуми, які проводили. Навіть самі мешканці між собою були конфлікти, розділилися села, до кого ж приєднуватись. Дуже буремно проходили, всі розказували, що от ми створимо свою об'єднану територіальну громаду, заживемо, буде все дуже добре. А зараз пройшли вибори. Да, вони пройшли в деяких громадах, там вони пройшли за мажоритарні системи, а в деяких, як в наші, вони пройшли за пропорційні, хоча я противник був партійної системи виборів, тому що депутатом має бути громадянин, який проживає на території громади, який живе з виборцями. І ви знаєте, що пов'язує не тільки якісь там політичні погляди виборців, а саме головне, і для дуже важливо для виборця, пов'язане з забором, під'їздом, сусіди по квартирі. Це от виборці, які можуть знайти свого депутата, постукавши йому в калітку, постукавши йому в сусідні двері і сказати, а що там робите? А що ви робите, щоб мені було краще? Зараз починають громади вперше працювати самостійно. Раніше, да, в нас була дуже така цікава система, при якій не всі розуміли, хто за що відповідає. Були сільські ради. Якщо проблема якась була дуже велика, сільський голова казав, ну, ідіть до голови району державної адміністрації, вам там допоможуть вирішити ваше питання. Знову були конфлікти, тому що голови району державної адміністрації там когось не влаштовували, не були призначені.
когось не влаштовувалось. Були, ви знаєте, був час, коли було навіть в Одеській області був такий парад недовір головам районних державних адміністрацій. Тобто люди пояснили, голова району чужий, ми його не сприймаємо, він не переживає нашим проблемам. Зараз ситуація докорінно змінилася. А змінилася вона як? Зараз фактично людина, в якій сформувалася влада, голова ОТГ, це обрана посада. Її обрали мешканці. Питань нема. Депутатський корпус знову обраний людьми. Ніхто не скаже, що їм нав'язали, предоставили, призначили. Це обрані людьми. І законодавець дуже правильно зробив, що він цю владу віддав на місця. Фінансову децентралізацію, владну децентралізацію. Тепер самі люди вирішують, що треба робити. Що через свої представницьку демократію, через своїх депутатів та сільського голову, вони приймають рішення як. І відповідальність несуть, перш за все, не Київ, який призначив назначенця, а самі люди, які обрали саме таку владу. Тому зараз оці події, які відбуваються, вони дуже показові. І я запитую завжди деяких людей, які кажуть, ну ви там були активні за певні конфігурації. Чи задоволені ви, навіть через свою соціальну мережу, через Фейсбук, чи задоволені ви через рік, от прийшли вибори, чи задоволені ви той ситуацією, яка в нас зараз склалася в вашій громаді? І це дуже важливо, тому що нам в такій конфігурації жити 5 років. Я не впевнений, що всі громади доживуть до свого, як то кажуть, терміну. Тому що створювалися вони, скажу відверто, по політичним мотивам, не завжди економічно, а було економічне обґрунтування перш за все. Робилися визнаки про доцільність. Зараз ви бачите, що і соціальні мережі, і інші, вони всі пестрять. Закрили то, скоротили там, закрили інший соціальний об'єкт. Ну так не може бути. Децентралізація – це про покращення, а не про погіршення. І цю реформу ми не маємо просто знищити, як інші реформи, які проводяться на території нашої держави. Чи ми говоримо конкретно про Фонтанську ОТГ, пересічний глядач скаже, які там можуть проблеми, недалеко там Одеса, немає ніяких проблем, мабуть, з дорогами, там море, дорога земля, говоримо відверто, десь може там сільське господарство, але все ж таки є якісь питання, з якими люди звертаються, окрім перебоїв зі світлом. Перебої зі світлом – це така критична ситуація, так, яка виникла зараз. А коли йшли ми на вибори, коли люди зрозуміли їхні проблеми. А на сьогоднішній момент ви дуже правильно сказали, що приодеська територія. Приодеська територія йде приток населення. У нас дуже в країні йде дуже урбаністичні такі рухи. Це що? Населення з сільських місцевостей, 100-150 кілометрів, вони намагаються проживати в Одесі. Вони приїжджають в Одесу, вони залишаються, працюють. Це молоді активності. І це можна тільки, як то кажуть, вітати, тому що люди, якщо вони не знаходять собі вже в великих містах, вже йде мова про те, що вони вийдуть в Польщу, в Німеччину, де раді наших це бачать. А збільшиться населення. Збільшиться населення Одеси. Збільшиться населення при одеських територіях. Ви знаєте, що зараз і в Одеській міській раді постійно кажуть про проблему, тому що кількість учнів у школах, у громадах приодеських збільшується. І діти, в більшості, йдуть вчитися в одеські школи, яких та й так місця не вистачає. І в Фонтанці, є дуже велика проблема в тому, що перша і саме така головна, яку я відмітив, це проблема Фонтанської школи. Нам як повітря необхідно, і ми зараз маємо про це подумати, нам треба реконструкція даної школи. Я знаю, що цією проблематикою зараз займаються і депутати Одеської обласної ради, які обрані від нашої громади, і депутатський корпус, і на різних рівнях. І ми маємо об'єднатися заради цієї проблеми. Тому що зараз, як зі світлом, ніхто не подумає, а через декілька років кількість населення доведеться до такої кількості, що ми навіть не в дві зміни будемо намагатися вчити в цій школі, а в три. І всім не вистачить місця. Тому зараз, якщо ми хочемо думати про майбутнє, школа є для нас самим головним завданням на цю каденцію депутатського корпусу. Щоб коли в 2021 році нам не було соромно дивитися в очі виборцям і казати, що саме головне для Фонтанки, для Фонтанської громади, ми зробили школу. Взагалі, таке питання хотілося б також поставити. Ось ми такі мільком затронули.
густонаселене місто Одеса, щільність дуже велика, будують вже там 40-поверхові будинки. Проблема в чому? Тому що, ну, я так розумію, і забудовники також, вони залякані, щоб будувати далі. А далі територія так званої Великої Одеси. Минулого року і позаминулого року точилися такі диспути. Селищні ради, громади, вони були проти примусового приєднання до Одеси. Хоча територія, вона вже там через Лиман, там на одному березі моря. А що говорять про це ваші односельчани з Фонтанської громади, коли ми говоримо про Велику Одесу, яка буде далі розбудовуватися, то саме такі села, як Крижанівка, Ліски, Фонтанка, далі в сторону там Лиманів, вони приходять на думку. Щоб стати частиною Одеси, і взагалі тоді сел не буде таких. Саме головне для людини, я вважаю, це доступність влади. Да, коли, ви розумієте, от, чому важливість, коли влада в нас знаходиться на місці, да, в сільській раді, не в міській раді в Одесі. Да, ви знаєте, що дуже багато прикладів є по Україні, коли великі міста Київ, Одеса, Львів, Дніпропетровськ, Дніпро зараз, да, вони брали в себе, включали так називаємо суміжні території. Для людей це закінчилося дуже погано. Чому? Всі кажуть, да, що це буде міська. Перше, що погано, що доступність влади. На сьогоднішній момент влада знаходиться в сільській раді. І громадянин, в якого є якісь проблеми, він стає, переходить пару вулиць, заходить, знаходить сільського голову, заходить заступників сільського голови на місці, у сільській раді і вирішує ці питання. І це. А розумієте, коли людина буде один із мільйонів і приходити в Одеську міську раду, де і так проблем багато великого міста, де проблема однієї людини, да, ну це, можна сказати, не є ключовою, тому що щоденно вирішується в міській раді тисячі, десятки тисяч проблем. І я, як колишній керівник великого органу районної державної адміністрації, прекрасно знаю. А що таке, що сільський голова може уділити цим людям? Приділити увагу, вирішити їхні питання, провести особистий прийом в різному селі. Чи часто ми чуємо про прийоми там, навіть депутатів міської ради в таких там містечках, да, невеликих селищах, які входять в межі міста Одеси? Не часто, да, люди створюють там самоорганізаціями населення і вирішують свої проблеми. А тут влада є доступною. Тому населення категорично до цього відноситься. І я впевнений, що, як то кажуть, будемо відстоювати да, наші межі, будемо відстоювати нашу сільську раду, будемо нашу, як то кажуть, ну, таку незалежність, да, та незалежність нашої громади до останнього. Ми маємо створити, да, от наша сільська рада, команда депутатів, сільського голови, ми маємо створити комфорт тут, для мешканців громади. Да? Ми кажемо про нехватку місць у школах. Ми маємо створити нові школи, побудувати, добутися на державному рівні. Ми маємо створити належну кількість садочків. Створити повний комфорт людям у межах нашої громади. Щоб люди казали, дійсно, є нам за що переживати. Я думаю, що це можливо. Дякую, пане Антоне. Обсудили такі поточні питання, важливі питання. Пропоную періодично зустрічатися, збирати годинники. Важливо, чим живе і приодеська територія. Взагалі важливо, чим живе область. Дуже багато таких адміністративно-територіальних потрясінь зараз переживає наш регіон. Хотілося б побажати, щоб все добре закінчилося, але це не один, не два роки пристосування до нових там, районних рад, районних адміністрацій, ОТГ. Будемо дивитися. Успіхів вам, вашим колегам. Залишайтеся на телеканалі «Репортер». З вами був Віталій Хемій. До наступних зустрічей в ефірі.